Всеукраїнська акція «16 днів проти насильства» стартує 25 листопада і на Закарпатті. Мета – привернути увагу до проблематики та діяти превентивно, аби звести на нівець можливість виникнення випадків насильства. Розуміння, як подолати цю проблему, як мінімізувати її наслідки, як превентивно працювати, неможливо без дотичності комплексної всіх служб, всіх громадських організацій, всіх експертів і, безперечно, структурних підрозділів військової адміністрації. Активно і якісно реалізовується в області регіональна програма впровадження сімейної демографічної гендерної політики і попередження насильства в сім'ї та інших форм насильства. Під час війни спостерігається ріст випадків насильства, у тому числі і у краї, звітують у ОВА. Так, за 9 місяців 2023 року зафіксовано 6750 звернень, з них понад 220 від дітей, майже 5 тисяч від жінок, решта від чоловіків. Працює 16 мобільних бригад соціально-психологічної допомоги. У нас працюють притулки, куди може звернутися така особа. Три притулки – це із них два при релігійних організаціях і один притулок створений і працює в Вільховецькій територіальній громаді, який був профінансований за рахунок коштів державного бюджету. Мукачівській територіальній громаді було профінансовано державну субвенцію на створення такого притулку в розмірі 5 мільйонів гривень. Ми чекаємо до кінця року реалізації цього проекту і відкриття цього притулку. Також функціонують кризові кімнати в Ужгороді, Воноківській та Кам'янській громадах та ще у обласному центрі соціально-психологічної допомоги і при Свалявському центрі реабілітації дітей. Превентивні інформаційно-просвітницькі заходи дуже важливі, і ми підготувалися, це будуть і тренінги, і конференції, і круглі столи. Об 11-й годині ми стартуємо 25-го числа на площі Театральна, де ми починаємо цю нашу акцію. Буде багато івентів, буде задіяно багато експертів, буде цікаво. Запрошуємо. Окрема увага по інформованості населення про види насильства та алгоритм дій у випадку, коли стали жертвою кривдника. Розуміти, що таке насильство в цілому. Насильство є гендерно зумовлене насильство, домашнє насильство. І зараз виникла нова форма насильства, про яку раніше ми не говорили. Це сексуальне насильство під час конфлікту. З тим така закрита, на початку, коли була війна, дуже багато було поінформувань, що відбувається на окупованих територіях. От, і як реагування наш уряд, це віце-прем'єрка Стефанишина, за її ініціативи були створені центри допомоги врятованих. 11 таких центрів діє в Україні, один з них на Закарпатті, а саме в Мукачеві. Фахівці наголошують, протидіяти насильству треба тільки комплексно. Статистика і повідомлення про вчинення домашнього насильства або в загальному насильства збільшується на 10-15, на 20% щороку. Тому Національна поліція і в області, у нас безпосередньо по місту Ужгороду створений сектор протидії домашньому насильству. Міністерство внутрішніх справ презентувало певні, як кажуть, посилання щодо видів вчинення насильства, фізичного насильства, сексуального, економічного, може буде ознайомитись. Тут коротенько є QR-код, мобільний застосунок до будь-якого мобільного телефону, в якому ти створюєш календар, календар безпеки, так його називаємо, де є кнопка термінового виклику поліції. Акція триватиме до 8 грудня. Програма насичена різними заходами. Ознайомитися з ними можна на сайті ОВА. Закриватимуть її форумом з питань протидії домашньому і гендерному насильству.